Вітаю вас, глядачі телеканалу М-студія. Сьогодні ми будемо розмовляти із пані Зіною, яка є органісткою у римо-католицьких храмах. Органіст – професія дуже-дуже-дуже цікава, і більше про її тонкощі та деталі розкаже нам саме пані Зіна. Доброго дня! Добрий день! Розкажіть нам, будь ласочка, як ви взагалі вирішили займатися таким мистецтвом? Це ж незвичайна гра на якомусь інструменті, який можна помістити у себе вдома і займатися собі. Це дійсно клопітка праця. Так, ну я навчалася в музичній школі на фортепіано, як всі такі слухняні діти, всі вели в музичну школу, всі. Але потім моя хресна мама, вона була католичка, і я якось зацікавилась взагалі католицизмом, римо-католицькою вірою, і знайшла, що там є цікавий інструмент. Для мене, як для учня музичної школи, було просто цікаво, що це там таке стоїть з трубами. І в свої 13, здається, років, наскільки я правильно пам'ятаю, я так почала знайомитися з цим музичним інструментом, якби навіть прийшовши до нього трошки якби через віру і до віри через інструмент, тобто якось так разом. Мене навчала Ольга Дмитренко, яка заслужена артистка України, прямо в храмі, я тоді жила в Києві в цей час, в храмі Святого Олександра, там встановили великий орган. І вона потихеньку мене так вводила в курс цього органної справи. Дуже в цьому вам, звичайно, допомогло те, що ви вчились грати на фортепіано. Забудовою щось схоже? Ну, забудовою в руках схоже, але у фортепіано максимум три педалі, які виконують інші функції, а там дерев'яна клавіатура просто така сама, як в руках. Тобто це велика, мала октава, і дивлячись далі, в яких органах шматочок першої октави, дивлячись, яка бубува до ре першої октави, до фа першої октави. Тобто, ну, дві октави точно є в ногах, і ти маєш це якось все скомпонувати в собі, всередині, руки з ногами, і ще не забувати в потрібний момент вмикати потрібні регістри, якщо це потребує твір або виконання. Дивіться, якщо брати до уваги якийсь такий інструмент, як фортепіано, гітара, там якісь такі банальні, то це все, цим можна займатися і вдома, можна попрактикуватися, це дуже важливо. Орган – інструмент, якого вдома просто не можна тримати, і це має бути постійна практика, правильно? То так. Як часто ви займалися? Ну, по-перше, та, банальних інструментів взагалі не існує, тобто з кожного інструменту можна щось таке викрутити, що здивуєшся. Але дійсно вдома, ну, такий орган у вигляді справжньому, звісно, не потримаєш, хоча є деякі будинки, де якісь люди, в яких вистачає, скажімо так, на це всяких грошових заощаджень, можна, в принципі, встановити невеличкий органчик, але, звісно, на це немає ні так, в простого люду ні грошей, нічого. Тому є, ну, в принципі, є два виходи, як для мене. Або все вчиш руками на фортепіано, а потім приходиш там в храм і доключаєш собі педальну клавіатуру, і вже, коли вже це в м'язовій пам'яті рук, вже легше підключити ноги. Або ще є такий варіант покупка цифрового органу, тобто це як, ну, синтезатор, просто з педальною клавіатурою, і ти собі якби вдома можеш собі навіть там наушники всунув та й граєш. Так що, ну, в мене, звісно, теж такого варіанту не було, тому все вчилося руками. І потім, ну, хоча б я старалась, ну, хоча б тричі на тиждень прийти і пограти з педалью, але вистачало й роботи для рук, тому, в принципі, кожен день, звісно, ти запам'ятовуєш або граєш те, що маєш грати руками, просто на фортепіано. Але треба пам'ятати про специфіку клавіатури. Тобто, якщо на фортепіано силу звука можна додати силою натискання на клавіші, то в органі це абсолютно ніяк тобі не допоможе. Ти, як вмикнув якусь тихеньку флейточку, голосніше грати не будеш. Або вмикнув дуже велику регістровку, тоді тихше воно звучить. Не буде. Тобто все залежить від регістру, а не від сили натискання на клавіатуру. Це треба враховувати, якщо займаєшся на фортепіано, а потім йдеш грати на органі. Ми поговорили про те, що це дороговартісне задоволення тримати такий інструмент. Якщо вже зачепили тему цінової політики, то маленький орган, великий, яка їхня? Яка вартість справжнього органу? Ну, я не знаю. Я так думаю, десь
від десь 4-5 тисяч євро до безкінечності. Ну, дивлячись, який орган, це дуже важко зараз сказати. Ну, якісь великі концертні органи, я думаю, можуть вичислятися сотнями тисяч євро. Або десь так. Я точно аж так не знаю, бо я більше допомагаю ремонтувати органи, а не купувати нові. Тобто робити зі старих щось, що можна. От, але нові – це дуже дороге задоволення, звісно. Ви сказали, що ви більше ремонтуєте. Розкажіть трошки і про цю свою діяльність. Ну, ця моя така діяльність – це була моя дуже давня мрія, власне, коли я познайомилась з органом. Бо, ну, я не знаю, я так влаштована, що мені хочеться взнати все, з чим я маю справу. Тобто не просто грати, а розібратися, що воно є насправді. Ну, ця мрія якось дуже довго вона шукала свого виходу у світ. І тільки рік тому я познайомилась тут, на Закарпатті, вже коли переїхала, з органним майстром тут, є такий Шандор Шрайнер, і ми з ним почали, я почала йому просто допомагати потихеньку, бо йому якраз потрібен був помічник якось, і ми так потихеньку почали співпрацювати. І я почала якби допомагати органному майстру в ремонті цих всіх цікавих інструментів. Угу. Тобто ви знаєте і налаштувати? Ну, не те, що так аж знаю, тобто сама навряд я прямо зараз таке зроблю. Він, наприклад, вже близько 10 років цим займається, а я так зразу, ну, теоретично я розумію, в принципі, все, але теорія зазвичай була далека від практики, тому можу, в принципі, щось там підстроїти, але, звісно, ну, я просто як допомагаю. Мені цікава ця вся влаштування цього інструменту зсередини, як воно. Якщо говорити про саму історію органу, це відносно давній інструмент, то чи з роками їх вдосконалюють, чи з роками вони більш якось краще звучать? Так, звісно. Ну, на рахунок краще звучать, може, і не завжди, але, звісно, деякі вдосконалення є. Тобто це головне вдосконалення – це під'єднання електровентилятора, так званого, тобто мотора, якби, якщо можна так виразитися, до повітряної системи, коли вже люди можуть не накачувати ногами чи руками міх, а це робить за них електрика. Ну, правда, з'являється проблема, якщо електрика накрилась, тоді що робить? Тоді знов качають. Ага. Ну, і деякі вдосконалення у влаштуванні органів, тобто є різні, є механічний орган, є пневматичний орган, це різне, якби, різний шлях від клавіші до труби, тобто як подається повітря в цьому. Це теж вдосконалюється, вдосконалюються клавіатури, вдосконалюються якісь влаштування там регістрів, чи все, звісно, зараз. Ну, десь на початку, коли з'явилася електрика, в 20 столітті, там то вже почали всі, навіть старі органи, мало того, що виготовляли вже нові, зразу вже з такого плану, а старі почали вмонтовувати вентилятори, тому це значно полегшило роботу і органіста, і тих, хто йому допомагав, скажімо так, тобто перестали качати повітря. Ми поза кадром з вами говорили навіть про звучання, яке йде від із старих труб і вже із нових. Да. Воно відрізняється. Ну, тут, попри наші звичні стереотипи, що, скажімо так, БУ – це щось погане, то навпаки в звучанні і так само і інструментів, і труб органу, що його головна якби складова, по суті, це навпаки. Тобто старші труби, які мають більше, які вже були у вжитку, вони розіграніше звучать, краще звучать, ніж будуть звучати прямо зараз зроблені новенькі з заводу. Угу. Тому навіть більш старі труби, вони оцінюються трошки дорожче, скажімо так, ще. Угу. Чи такий інструмент дає можливість якось розвиватися в плані конкурсів, в плані виступів, якихось змагань, можливо? Так, звісно. Існують у світі безліч органних фестивалів, органних конкурсів. Ну, навіть у нас тут на Закарпатті проходить тільки фестиваль, не конкурс, а органний фестиваль. Зазвичай в Ужгородській, в Закарпатській обласній філармонії, в Ужгороді. Десь у вересні зазвичай він проходить. А взагалі так, є конкурси різні,
Ну, там трошки інша специфіка, тобто це інструмент, який, можна сказати, спочатку був як духовний інструмент, да? Він трошки вийшов в світ, і додавалися різні регістри, різні звучання такі, яких, в принципі, не використовують на службі, бо воно не, ну, не потрібно, бо це просто підтримка співу, що є головним на службі, ну, слово і спів. А там вже виходить перехід якби в іншу сферу, в сферу красоти самого звучання цих регістрів і всього, тому в органістові такому концерту може дуже важливе знання регістрування, щоб він правильно підібрав оці от регістри під конкретний твір. От, бо буває, що просто все, ну так, щоб голосно, то воно красиво. Насправді це не дуже вдале твердження, да, тому важливо от орієнтуватися в усіх регістрах і підібрати таким чином, щоб це було цікаво і ну, незвично слухати. Тобто орган – це такий, по суті, оркестр навіть більше. Ну, ти можеш один зробити все, що цілий оркестр. Ну, шляхом вибору різних регістровок, скажімо так. Да, поєднання, навіть твір може бути абсолютно або, ну, навіть, вибачте, зіпсований, або навпаки покращений просто вибором регістрів. Так що це, ну, це я почала з конкурсів, вже сама забула, що я казала. Да, тобто на конкурсах ти маєш уже, можеш проявити саму ту цікавинку оцих от різних підборів регістрів і регіструвань для цікавості твору. Чого не дуже можна зробити на церковних органах, бо вони просто спрямовані на інше, на підтримання співу людей. Ми, коли слухаємо звучання органу, то здається, що ми чуємо всі інструменти, які можуть бути. Як це? Оце через ці регістри? Да, регістри – це різні види, різні тембри, скажімо так, різні голоси в цьому інструменті. Кожному регістру відповідають різні труби. Бувають металеві, дерев'яні, бувають наполовину такі-сякі, бувають закриті, відкриті. І з допомогою цього міняється сам тембр і звук цих труб. Ну, тому є різні регістри. Чи можна сказати, що цей інструмент тісно пов'язаний саме із вірою, саме з релігією? Чи його використовують і в інших напрямках музичних? От, власне, що я казала, що спочатку це був суто такий духовний інструмент, да, а потім вже як все, по суті, і музика спочатку була, це духовний вид мистецтва, якби тоді ще, може, і не було мистецтва, тобто люди співали, оспівували священні тексти. Потім вже це почало якби перетворюватися в просто такий акт насолоди, от таке мистецтво собі і все, от гарно послухати щось. Так само от з органом, тобто він почав виходити якби поза в світ, да, поза рамки духовної складової, і я б не сказала, що це погано, це навпаки добре, бо починає якби розвиватися, але в трошки іншому плані, але сам інструмент починає розвиватися, так само, як і сама музика, бо знаходить, але там іде, ну, якби перевага вже в сторону просто красоти, гармонії, ти собі насолоджуєшся і слухаєш, тоді як в духовній музиці, перш за все, йде робота над собою внутрішня, тобто ти маєш на інших цілей добиватися, ніж в світській якби, музиці. Тому, звісно, орган, коли так само, як взагалі мистецтво при виході з духовної сфери, звісно, його він задіяний в багатьох видах мистецтва, в усіляких концертах, там, виставах, не знаю. З ним пишуться концерти для духових інструментів, для оркестрів, для сольні, звісно, сольних творів, звісно, купа теж. Ну, будь-який вид мистецтва разом. І разом з іншими інструментами, і сольний. Дізнались трошки про будову, а зараз давайте поговоримо про його історію. Можливо, вам відомо, якого року цей інструмент і як давно він саме у цьому костелі? Цей інструмент, мені здається, 1911 року. Його побудувала фірма «Рігер». Вона потім, це спочатку з Ягендорфа, вона потім, в неї був філіал в Будапешті, потім вона закінчила, скажімо так, на жаль, своє існування в місті Крнов і під назвою вже Рігер Клос, бо вона об'єдналася ще з одним, якби, ну,
виготовлювачем, да, з одною компанією, прізвище директора якого було Клос, тому є такі органи, де ви побачите просто напис «Рігер», десь буде «Рігер Отто», це син головного, ну, якби цього засновника, да, фірми. Є просто «Рігер», «Брати Рігер», такий орган стоїть в Ужгороді в Римокатолицькому храмі. Є, і це все закінчується, значить, «Рігер Клос», коли ви бачите «Рігер Клос», це вже… Якби найбільш це вже після 48-го року, бо в цьому році об'єдналися ці фірми, і після 48-го року, якщо ви бачите напис «Рігер Клос», значить це приблизно після 48-го року. На жаль, роки 2 чи 3 тому, я точно не знаю, фірма припинила своє існування, і з цим пов'язані деякі труднощі в ремонті таких органів, бо завжди можна було замовити необхідні якісь деталі, може не зовсім аж такі прямо автентичні, але в принципі в цієї фірми, а тепер викручуйся, як хочеш. Ну, є різні заводи в Угорщині, там, в Німеччині, я думаю, там можна взяти. От. А да, що стосується саме цього інструменту, це інструмент пневматичної трактури. Я казала, що такі механічні, є пневматичні органи. От це пневматична трактура, це значить, що від клавіші йде така олов'яна трубочка, яка від кожної клавіші, вона підходить до самої труби і відкриває повітря, відкриває хід, і труба звучить. Так само з регістрами, тобто там така сама система. Як часто тут звучить цей інструмент? Ну, по неділям точно, а в будні дні, мабуть, ну, коли є служба, зазвичай, якщо є і органіст, значить інструмент звучить. Скільки людей має грати за цим інструментом? Це одночасно? Людина, чи може кілька? Ні, ну, можна і кілька, якщо хтось не може один, але в принципі це для однієї людини. Ні, є якісь концертні твори для 4 рук і ніг, да. Але що стосується цього інструменту, це такий церковний інструмент, церковний орган. Там невелика кількість регістрів, немає аж такого різного тембрального звучання, тобто це все для підтримання співу вірних під час літургії. Тому тут не потрібно просто більше одної людини для гри. Так, чи залежить від розміру цього інструмента, його звучання? Від розміру саме цього інструмента? Взагалі, будь-якого органа. Взагалі органа. Ну, від розміру може залежати, наприклад, звучання тутті, тобто коли вмикнені всі регістри. А коли ти вмикнеш маленьку флейточку на цьому органі і на якомусь дуже великому, то, в принципі, аж такої різниці може і не бути в голос, ну, в потужності звучання. Тобто потужність, це вимірюється оцим тутті, да, і коли вмикнені всі регістри. А коли окремо натиснеш якісь тихенькі регістри, то, в принципі, можна не відрізнити. Це орган від якогось дуже великого, якогось концертного, на якому теж там вмикнений один регістр і хтось грає. Конкретно цього органу трошечки замало звучання тутійного цього, коли вмикнені всі регістри, на цю площу храму. Тобто він трошечки якби замалий інструмент для цього храму. Але тим не менш він історичний інструмент, вже йому звичайно, скільки 108 років, да? От, і має гарні тембри, приємні регістри. Ще така в нього є особливість, що в педалі є такий регістр «Віолон-бас». Коли на одну клавішу припадає і металева, і дерев'яна труба. Тобто воно посилює звучання, дуже таке басове, дуже зворушливе таке звучання внизу основи є. Ну і взагалі абсолютно задовольняючі потреби літургії, скажімо так, в музичному плані. Хочу вас запитати наостанок. Можливо, ви розкажете нашим глядачам, де можна взагалі навчитись такому мистецтву? Можна навчитися в різних учбових закладах, ну, наприклад, в принципі, в Ужгороді, в музичному училищі. Ну, цьому мистецтву можна навчитися навіть починаючи зі шкіл. Є десь окремі школи мистецтв, де, в принципі, є клас органу. Дякую вам дуже гарно за таку цікаву розмову, за таке мистецтво. І будемо прощатися з нашими телеглядачами, тож до нових зустрічей.